Як ви оцінюєте от ваші поїздки в Україну і агітацію за себе, і те, що нас зараз представило програми всього кілька людей? Чи було б краще, якби тут були всі представники України, всіх оцих громадських організацій, серед них ви, я, Пожевано, всі інші, і ми б обрали разом абсолютно прозорим, чесним шляхом, як і проводиться це зараз в Україні в багатьох сферах, людину, яка дійсно на це заслуговує. Як ви вважаєте? Я погоджуюся, щоб і пан Михайло Пожеванов робив правильно, і я робив правильно. Поясню чому. У нас зараз на представлення нашої програми, нашої діяльності, ну, по регламенту дуже мало часу. Це буквально 5-7 хвилин. Це дуже важко зрозуміти, хто ми, що ми, як ми, чим ми дихаємо. Ми з паном Михайлом кілька разів зустрічалися окремо, правда ж? Ви об'їхали, переконали когось, але ж ви поставили під сумнів легітимність конкурсу. Чому? Дорогі друзі, дорогі друзі, вибачте, я зараз буду вмішуватись. Ми просто слухаємо, також присутні тут програми кандидатів. Ми нічого зовсім не чуємо про суспільне. Вибачте, а маємо обговорювати саме програми, що будуть робити члени наглядової ради суспільного мовлення. Пане Сергію, тому, дуже вдячний. Тому я хочу, щоб також приєдналися до цієї дискусії представники НТКУ, представники громадської комісії і члени наглядової ради, для того, щоб великий контекст, чим же тут будете займатися. Оскільки я тут бачу і проблеми децентралізації, і реформи, але ми говоримо сьогодні про суспільне. Тому я хочу дати слово Олександру Харебіну. Але наша конференція називається «Обрання члена наглядової ради суспільного мовника», а не єдиного, самого поважного, самого головного представника громадських організацій у сфері самоврядування. Тобто я дуже прошу ваші чвари та інші проблеми спілкування винести за межі цього дискусії. Я дуже прошу повернутися до того, як ви бачите вашу співпрацю з суспільним мовником, які ваші очікування від суспільного мовника, як ви бачите свою роботу у якості члена наглядової ради. Ну, вибачте, я не можу зараз вам дати гарантії, тобто і зовсім немає гарантії, що суспільне мовлення буде транслювати ваші посили стосовно децентралізації, конституційних змін і ще щось. Суспільне мовлення – це дещо ширше, чим узкопрофільні інтереси ніяких общественних організацій. Давайте немножко станем над вашими отношениями, которые складывались годами или десятилетиями, поговорим о будущем. Спасибо. До речі, доволі неприємно чути якісь звинувачення, які нічим не підтверджені наразі. Якщо ви маєте сумніви у легітимності того, що тут відбувається, перепрошуємо, всі сумніви вирішуються в суді. І ми от самого початку розуміли, що певні конференції можуть бути оскаржені, це нормально, це абсолютно цивілізована процедура. Якщо ви маєте такі сумніви, ви маєте докази того, що було щось порушено, то, будь ласка, звертайтеся до суду, і це ми будемо тільки вітати це, тому що це є демократична процедура. Якщо ви не маєте таких доказів, то давайте ми не будемо швирятися один в одного звинуваченнями, тим більше, що перемови, це є абсолютно, з моєї точки зору, як людина, яка брала участь у підготовці і процедури цієї конференції, на положення про цю конференцію і в обговоренні законопроекту про суспільне мовлення, я не вбачаю тут жодної проблеми. Ми і очікували, коли ми розробляли цю ідею цієї процедури, да, коли купа громадських організацій у певній сфері обирає єдиного представника від всіх цих організацій. Ну, по-перше, ми очікували, що буде напружені, скажімо так, дискусії під час конференції, але ми і сподівалися на те, що буде обраний представник, який буде представляти всю сферу. Тобто не свою організацію, не погляди своєї організації, а інтереси всієї сфери. Як ви між собою визначите ту людину, яка є найбільш, скажімо так, прийнятною для всіх, це законом і процедурою не регулюється. Це, будь ласка, тим більше, що якщо перемовини, я перепрошую, якщо, тобто пану Пожеванову можна було вести перемову, а пану Тарану не можна було, ну де логіка? Це нормально, якщо людина телефонує і домовляється. По кількох сферах були такі домовленості, ніхто їх не приховує, вони абсолютно прозорі. Так, організації між собою вирішували, з ким вони можуть взяти участь спільно, а з ким в них погляди настільки різні, що вони в жодному разі не можуть взагалі співпрацювати. І в нашій сфері таке було.
І всі розуміють, в сфері молоді взагалі там кілька організацій, потужних організацій одразу вирішили, що вони будуть представляти одну людину, тому що вони їй довіряють, і це абсолютно нормально. Тому я не в тому сенсі, що я агітую зараз за когось із представників, я маю на увазі, що вам зараз доведеться обирати людину, яка буде представляти ваші всі ваші інтереси, всіх вас. Тобто людина, до якої ви зможете зателефонувати в будь-який момент після того, як її оберуть, і сказати там: «Іван Іванович, скажи, що ви там не вирішували, чому у вас там на суспільному мовленні щось таке коїться, що абсолютно взагалі забули про сферу місцевого самоврядування. Не про проблему децентралізації чи інтереси якісь, не тому, що, чому нашого там не було суспільний мовник, не був на нашій прес-конференції чи щось інше, а не висвітлюється питання саме місцевого самоврядування. Чи висвітлюється тенденційно, да, чи там викривлено висвітлюється. Тому я вас дуже хочу звернути вашу увагу ще раз на ті вимоги, які до представника, до кандидата висуваються. По-перше, він має розумітися на місцевому самоврядуванні, він має розумітися на телебаченні і радіомовленні, бо інакше він буде вимагати, щоб його прес-конференцію потранслювали суспільний мовник. І ми таке вже чули, до речі, від представників політиків. І по-третє, це має бути людина, яка зможе брати, виділяти багато часу, дуже багато часу, безоплатно на те, щоб в Києві, безпосередньо в Києві, бо ми в громадській раді дуже стикнулися з проблемою, коли люди висуваються до громадської ради з міст, ну тому що це зрозуміло, да, вони хочуть брати участь у цих подіях. А потім розуміють, що треба своїм власним коштом приїжджати до Києва у свій робочий час чи у свій вільний час і витрачати дуже багато часу. Представник у наглядовій раді має мінімум 4 рази на рік приїхати в Київ власним коштом і витратити день чи кілька днів на те, щоб взяти участь у засіданні. Він має витратити дуже багато. Це людина, яка буде обирати з кількох кандидатів на посаду керівника суспільного мовника когось одного. Тобто вона має бути настільки досвідченою, щоб обрати, з'ясувати, да, хто з цих трьох людей, скажімо, чи чотирьох, є найкращим майбутнім керівником суспільного мовника. Я вам бажаю успіхів в цій потужній праці. Просто хочу зазначити, що у нас вже пройшло багато конференцій, і в жодному ще не було випадку, коли кандидати звинувачили одного в чомусь. Такі питання вирішуються за межами цієї конференції. Тут люди голосують, представляють, тут представляють програми, дискутують, голосують. Але коли хочете поговорити, хто кращий, а хто гірший, це от, в приватному порядку, прошу. Це є коректно, мені здається, це питання культури. Наглядова рада суспільного мовника, її основна функція – це обрати голову правління суспільного мовника та його команду, членів правління, які будуть керувати цією компанією на близько 4 роки. Це по закону так. Наглядова рада, вона, крім того, повинна сформувати редакційну раду та займатися питаннями нагляду, от стосовно слова наглядова, наглядати. Не керувати, не впливати. Вона вносить функції нагляду, по-перше. Друге, функція суспільного мовника – ну, на мій погляд зараз, це просвітництво. І слово просвітництво має дуже великий перелік кольорів, що це просвітництво. І в галузі самоврядування, і в галузі децентралізації це або унітарності. Це дуже таке суперечливе питання, про яке ще можна спілкуватися. Молодь, спорт, інваліди, діти, дуже великий спектр питань, які потрібно вирішувати. Наглядова рада повинна потім, коли у вас буде 19, сісти і зробити якусь консолідовану. Якщо ви зараз не можете консолідуватися, вибрати найдостойнішого, який буде представляти інтереси усіх громадських організацій, то що тоді чекати нам від 19 дуже різних людей, із різних політичних сил, із дуже різного суспільного простору і громадських організацій потім? Ви також будете сидіти 19 людей і питати, а кого ж вибрати, а що ж робити? Один на прес-конференцію захоче піти. Я зараз дуже багато чую, що як деякі члени громадської ради, не з тих, хто зараз присутній, не з тих, хто зараз буде обраний, я вважаю, що вони бачать, як вони будуть керувати суспільним мовником. Ви не будете керувати суспільним мовником. Ви будете наглядати, давати поради, виносити питання та давати обратну связь, вибачте, зворотній зв'язок.
То, що проблеми на містах з регіональними лідерами та мерами, я спочатку це про все сказав. Це дуже великий пласт проблем, які нам потрібно вирішувати. Попередники, от модне красиве слово, от ці попередники оставили таке, що хочеться іноді, ну, не плакати, к щастю, а взяти нечто більш тяжеле і вирішити проблеми одним дуже простим методом. Завершити це навсегда. Так вот этих пресс-конференций и всего остального, и работа с губернатором, это не ваша обязанность, ответственность, это ваша обратная связь. Поверьте, я рассчитываю на то, что Наглядовая Рада будет настолько адекватной, что выберет адекватного представителя не политической силы, а независимого человека, который будет отставить интересы общества. И вы должны в этом помочь будете, дать свои мысли, направления. И чем более консолидированный кандидат от вас будет, чем более вы будете доверять этому кандидату, тем будет больше доверия в Наглядовой Рады и общества к вашим действиям. Чтобы не получилось так, что через полгода, когда суспільний мовник запрацює, у нас будет две ветви местного самоврядования. Одна будет влиять на политику общества, пытаться влиять на политику общественного вещателя и кричать: «Это не наш кандидат, мы его не выбирали». И вообще суспільний мовник не о том говорит. Так не бывает. Если между собой не можете договориться, как мы хотим договоренности от общества? Спасибо. Мені здається, що говорячи про, я абсолютно згоден із одним із керівників національної телекомпанії, про те, що наша наглядова рада має не керувати, а саме десь, можливо, на якомусь етапі допомогти у створенні стратегії мовлення суспільного, це інша справа. Після того, як пройдуть організаційні всі моменти, де також участь наглядової ради має бути дуже професійна в створенні керівних органів. Але далі дійсно допомогти в створенні цієї стратегії. Тут, на моє глибоке переконання, Україна не має на голубому екрані глядач ні в Сімферополі, ну я перепрошую вже зараз, але я думаю, колись ми там будемо обов'язково з нашим сигналом, але ні в тих же Сумах, ні в тому ж Ужгороді не бачить Україну в себе вдома. От ви розумієте, про що йде мова? У нас взагалі зникла, в нас на 80% вони бачать Київ, а перед цим ще було на 50% Москву. Ви розумієте? От має з'явитися на голубому екрані Україна у всіх її унікальних різних проявах і Донбасу, і Сходу, і Заходу, і так далі. Мають з'явитися, як на моє глибоке переконання, і проблеми цих і різних регіонів, вони також різні. І мають бути великі дискусії, але які тільки будуть спрямовані на одне – єднання України, шивання України в її різноликості, але в представленні цієї різноликості, але разом з тим єднання цих людей. І оскільки, щоб не брати слово далі, я все-таки хочу відреагувати, я не сприймаю слово «чвари», оскільки я якби почав і сказав свою персональну думку, вона абсолютно не є в руслі якоїсь підготовки. Повірте мені, тому ніяких чвар немає. Я висловив свою персональну думку, вона в мене є. І дійсно, якщо не було це на інших конференціях, то на цій є, на превеликий жаль, я про це заявив. Я залишаюся при своїй думці, що було б краще, якби тут було 19 кандидатів. Ви вважаєте по-іншому, це ваше право. Тому ніяких тут судів, ніяких прес-конференцій, ніхто нічого не збирається робити. Це моя персональна думка, і я на неї маю право в плані дискусії висловитися. Ось і все, нікого не звинувачуючи. Дякую. Ми нарадуємо кількість представників громадських організацій, які сьогодні зібралися за цим круглим столом, тому що коли перший раз оголошувала Нацрада про те, що вони приймають документи від громадських організацій, то від багатьох сфер не могли набратися навіть 5 організацій. Це було дуже сумно, ми закликали всіх своїх знайомих через різні профільні міністерства, щоб вони шукали громадські організації, які входять до громадських рад і міністерств, щоб вони їм говорили про важливість суспільного мовлення. І от уже на другому етапі ця кількість громадських організацій збільшилась, це добре. Щодо заяви про договорняки, то я би сказала, що якщо б це було приховано, то це дійсно були договорняки. Оскільки це все робилося відкрито, тобто це на сайті Нацради було надруковані листи від організації, що та чи інша організація
ще до конференції вже визначилися своїм кандидатом, то я не думаю, що можна це називати саме таким словом, як договорняк. Будь ласка, ви так само могли, я думаю, звертатися до інших, представляти свою кандидатуру, і інші би побачили, що ви активно хочете брати в цьому участь і, можливо, б довірили свій голос вам. Ну, це таке третя моя репліка. Я бажаю вам всім успіху і хочу сказати, що хоча ви зараз оберете кандидата свого, який представлятиме вашу сферу, але не забувайте, що він представлятиме все суспільство, тому що не всі громадяни, які навіть там активні в місцевому самоврядуванні, входять хоча б в одну з ваших організацій. А їх набагато більше громадян України, ніж є членів ваших організацій. Тому за вами весь український народ, який буде представляти в Наглядовій Раді Суспільного мовлення. І головне, щоб ви зрозуміли, що ніхто з вас не зможе втручатися в редакційну політику НСТУ. Це дуже важливо. Тобто не можна буде, тому що на попередніх конференціях були такі заяви, що от мене оберуть, і я вже запропоную зараз якусь програму на НСТУ про ту чи іншу сферу. Ні, так не буде. Про програми буде вирішувати зовсім інші люди. Це буде вирішувати керівництво НСТУ, а не Наглядова Рада. Ми не маємо права втручатися в редакційну політику, я просто про це нагадую. Дякую.